давайте розпочнемо з візиту Байдена і візиту Зеленського. Тому що це, знаєте, тут як в математиці. От коли ми два пишемо, а три в умі тримаємо. Оце про те саме. Два візити. Перший візит президента Джо Байдена. Він планує поїздку до Німеччини, вона має відбутися до кінця цього тижня. Він має зустрітися там з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Також нібито поговорять, що в цей час до Німеччини мають прибути ще й президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер. Навряд чи вони будуть обговорювати в такому складі, погодьтеся, якісь питання Америки або питання, не знаю, там, захисту Заходу від Росії. Скоріше за все, в такому складі вони збираються саме для того, щоб остаточно до наступних виборів Сполучених Штатів вирішити, чим, як вони можуть допомогти Україні. Я так хотіла би дуже вірити в те, що вони будуть обговорювати зняття все ж таки заборони на далекобійні удари для України. І, відповідно, було би непогано, якби вони всі разом сказали Шольцу, ну ти не правий, давай дамо Україні та урусів. Вони їй набагато необхідніші наразі, і вона може їх використовувати саме для ударів глиб території Росії по військових об'єктах, навіть якщо Росія свої літаки заховає далеко там в глиб території Росії, і що 80% з них, як нам розказують, ми не дістанемо, то ми точно знаємо, де знаходяться бази Росії, і ми це показували точними далекобійними ударами нашими дронами, ракетами, паляницями. Ми показали, що ми знаємо, де вони знаходяться, і показали точково, що можемо туди долітати. Тепер би хотілося ще й показати це за допомогою західної зброї, тому що, ну, дрон-ракета – це добре, а далекобійна ракета, і не одна, це набагато краще, яка може прилетіти в той самий склад. Тож, Джо Байден їде до Німеччини, там буде Еммануель Макрон і Кір Стармер. Байден має приїхати до Німеччини наприкінці тижня. Тут ще раз нагадаю, що 12 жовтня Байден мав головувати на засіданні на рівні лідерів країн та урядів контактної групи з питань допомоги Україні. Називається вона «Рамштайн». Однак через наближення урагану Мілтон до узбережжя Флориди він скасував тоді свою поїздку. Пізніше стало відомо, що засідання «Рамштайну» поки відкладають, поки на невизначену дату. Тому, от, можливо, в такому міні-форматі можна вважати, «Рамштайн» відбудеться. А також на цьому тижні, саме 17-18 жовтня, в Брюсселі відбудеться зустріч Європейської ради. Одним з головних питань там буде продовження політичної, економічної, військової підтримки, звісно ж, Україні. І на цій зустрічі також запланований виступ Володимира Зеленського. Тобто в момент, якщо раптом «Рамштайн» вирішить провести в короткостроковій перспективі і, відповідно, в такій, знаєте, камерній атмосфері, то 5 лідерів в цей самий момент будуть знаходитися в Європі і зможуть швиденько зібратися, якщо буде важливе щось нам про то сказати. Якщо нам про це ніхто не скаже, то це ще не означає, що якихось рішень не буде прийнято, і ми з задоволенням тоді побачимо, як це все діє, а потім дізнаємося, що це діє.